Більшу частину свого життя ми проводимо у соціальних мережах та постійно публікуємо туди власні світлини. Найлегшим і найшвидшим способом закарбувати неповторні моменти є селфі. Адже сфотографувати самого себе на камеру телефону доступно всім. Тому цьому заняттю виділили місце у календарі. 21 червня весь світ відзначає День селфі. Коли гарна погода, або ми відвідуємо гарні місця. Можна кожен день, якщо гуляю. Проте, викладаючи фото у соціальну мережу, є ризик зіштовхнутися з хейтом у коментарях. Про те, як реагувати на це і не піддаватися гнівним емоціям, діляться мукачівці. Це тому, що люди, які критикують, то вони просто не мають чим зайнятися, я рахую так. А люди, які дуже звертають на це увагу, то взагалі не потрібно, бо я рахую, що ці люди, які критикують, вони просто нещасливі своїм життям. Не реагувати, мати свою думку, та й все. Тобі подобається, головне тобі. Також у цей день пропонуємо вашій увазі декілька цікавих фактів про селфі. Згідно зі статистикою, 50% дорослих хоч раз в житті робили селфі, а близько 40% опитаних молодих людей роблять його щонайменше раз на тиждень. Найпопулярнішим фоном для селфі є Ейфелева вежа. На другому місці – Діснейленд у Флориді. Третя позиція дісталася дубайському хмарочосу Бурдж-Халіфа.